Поліцейські Подільського районного управління провели профілактичні заходи щодо безпеки руху мотоциклістів на дорогах Подільщини. Основну увагу правоохоронці звертали на наявність реєстрації транспортних засобів, посвідчення водія зазначеної категорії та наявності мотошоломів. Ми маємо право робити зупинку. Наша знімальна група разом з поліцейськими двома екіпажами виїхали на патрулювання по місту, аби дізнатися, як мотоциклісти виконують правила дорожнього руху. Посвідчення водія маєте? Ні. Не маєте? Давайте документи скажу, будь ласка. Ось. Скільки повних років? 16. Скільки кубів в даному транспортному засобі? 200. 200. Вам 16 років, ви не маєте права зовсім керувати таким транспортним засобом. Статтю 126, незареєстрований в основному порядку, без посвідчення водія, мотошлем в кого був, в дівчини не було. У пасажира, тобто, так? Ну так. Угу. Арешт майданчик буде, так як він керував транспортним засобом без посвідчення водія і незареєстрований в основному порядку в сервісному центрі міста Подільська. Буде складений протокол? Адміністративний протокол буде направлений до суду. В ході рейду було виявлено ряд адміністративних правопорушень, а саме пересування транспортним засобом особами, які не мають права керування. Постійно ми виявляємо осіб неповнолітніх, тобто осіб, які не досягли 16-річного віку та не пройшли відповідні навчання, немає відповідної категорії, які керують такими транспортними засобами. Тоді ми викликаємо їхніх батьків, усуваємо від транспортного засобу цих осіб, поміщаємо ці транспортні засоби на штраф-майданчик, а відповідно батьків складаємо адміністративний протокол за статтею 184 КУпАП адміністративного кодексу. За час проведення профілактичних заходів складено 6 адміністративних матеріалів. 2 – щодо осіб, які не мали права пересуватися цим транспортним засобом. 2 – щодо пересування без засобів захисту, тобто мотошоломів. Та 2 – за нереєстровані транспортні засоби. На штраф-майданчик було евакуйовано 2 мототранспорта. Посвідчення водія маєте ви? Звісно. Покажіть нам, будь ласка. Так, категорія А є. Так, розверніть, будь ласка. Будь ласка. Мотошолом потрібно вдівати. Це ваша безпека в першу чергу. За дане правопорушення водія буде притягнено до адміністративної відповідальності постановою. Штраф буде у розмірі 510 гривень. Тут на місці чи на? На місці події, да, на місці. Події. Да, на місці зупинки. Поліцейські вкотре наголошують, що такі порушення у першу чергу є небезпечними для самих порушників і можуть вартувати їм життя. Хочу звернутися до батьків, які купляють транспортні засоби та дозволяють сідати за кермо своїм неповнолітнім дітям, які не пройшли відповідного навчання, тобто не мають категорії А1 або категорії А, адже вони є учасниками дорожнього руху та створюють загрозу здійснення аварійної ситуації. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.